Загальноосвітня школа у селі Рокусово – один із найбільш наповнених навчальних закладів Хустщини. Тут навчається 650 учнів. Її у ході робочої поїздки оглянули очільник Закарпаття Анатолій Полусков та перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Саме на території Рокусівської загальноосвітньої школи у 2021 році розпочалося будівництво двоповерхового корпусу для початкових класів. Реалізація проєкту стала можливою завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Очікуваний бюджет проєкту – майже 37 мільйонів гривень. Після проведення конкурсу вартість робіт складає 29 мільйонів гривень, з яких 10 мільйонів Закарпаття отримало вже цього року. Саме завдяки цьому вдалося розпочати будівельні роботи, а завершити об'єкт планують вже наступного року.